Вона знаходилась на ремонті всього 3 доби. Просто що техніка не нова, техніка радянська. Ми її просто, люба техніка потребує обслуговування. Нема, та навіть ти візьми нову техніку, там все, воно все потребує обслуговування. За теперішніх погодних умов вона потребує більш ретельного обслуговування, там, особливо, що відноситься до ходової частини. Тому що багно йде налипання на механізми, і вони виходять із ладу. Ми працюємо цілодобово 24/7. Тобто у нас нема такого. У нас завжди хтось знаходиться в районі виконання бойового завдання. Тому що наша піхота, вона завжди напередку, і їй завжди треба, щоб вона знала, що її в будь-який час, в будь-яку хвилину готові перекрити і надати їй вогневу підтримку. Заводи по 3 снаряда, огонь. Шаман уже все. Шамана отправляем на перезарядку, с первым еще попытаемся. Ай, красота. Якщо ми не дамо підтримку піхоті, то вона приречена. Під артилерії береже кров піхоти. Понеслась. Ловите, пацаны. Принял. Як би ми не берегли себе, не берегли свою піхоту, але будь-який бій, він має втрати з обох сторін. І як не прикро це казати, але ми також несемо втрати. А для нас кожен солдат – це не безповоротня втрата. Переломний момент, він давно вже наступив. Просто що, звісно, хотілося, щоб це зброя, озброєння більш сучасне нам надходило більш швидкими темпами. Ті підготовлені, грубо кажучи, мотивовані бійці, це особливо касається піхоти, які були на початках, їх вже частково їхні ряди поріділи. Поранення, все ж таки, важкі бої, є загиблі. Підготувати нових потрібен час. Але те, що ворог зрозумів уже, що він безкарно на нашій землі нічого не зможе зробити, і він уже при всій своїй що аналогів нет армії відступає, це вже каже про багато. Просто, що вони йдуть волнами, відправляють свою піхоту, як от худобу на забій. І вони не рахують свої втрати. Тобто зараз загинули одні, на їхнє місце через годину вже йдуть другі. Вони навіть не підбирають своїх. І я ж кажу, хвиля за хвилею йдуть все нові, як скотину на обій ведуть, от вони так само йдуть. Від Бонжорно, великий привіт не мити. Друже, велике дякую. Велике дякую. Разом до перемоги, разом переможемо. Слава Україні, брати! Готов? Готов? Кожен наш постріл може принести втрати як з тої, так і з нашої сторони. Тобто, якщо ми до своєї роботи віднесемося так, вистрелив та й вистрелив, можна попасти ж і по нашій піхоті, і по якомусь житловому будинку, а цього ніхто не хоче. Так що у артилерії у нас зовсім трошки другий підход іде до особового складу і до його навченості. Чим краще підготовлені розрахунки, чим краще підготовлені бойові екіпажі, машини, чим злагодженіше вони діють, тим живучість підрозділу вища. І тут головне як? Хто кого зможе подавити? Чи ми їх? А вони намагаються, щоб нас подавити,
І щоб ми відійшли, ну, поки у них не сильно виходить, ну, але інколи, звісно, буває жарко, важко, ну, артилерія не відступає. Як то кажуть, війшло в історію, є навіть відео, що от там, ну, долі секунди, і ми б збили штурмовик сушку з оцієї гармати. Він злякався, ми теж трошки це, він по нам відпрацював РСами. Але ну, ноги потрусилися, там все зібралися і поїхали далі. Старий вогонь. Він, виходить, з моря виходив на суходіл, а ми біля узбережжя стояли, якраз мали працювати. Наведені в ціль, все, і нам пішла команда на відпрацювання цілі, ми робимо постріл, і якраз в цей же час сушка над нами прямо пройшла. Рахує, що зараз не мали вийти живими, а ми виходили. От навіть з цією машиною ми тоді попали під обстріл, нас накрила батарея. І заклинило уламки, осколки ворожі попали в ходовий механізм, його заклинило. І в мене каска тоді якраз осколками посікло мені, бо я якраз отак на броні їхав зверху на стволі. Я був впевнений, що буду артилеристом, бо їдучи, я знав те, що, по-перше, артилеристи з бойовим досвідом, їх не так багато в Збройних силах, і вони, як то кажуть, в ціні були. Тому я зразу їхав в свій підрозділ і все. Взагалі мав йти в десант, але так як я з кумом йшов, а кума в десант не брали, то ми стали артилеристами.